Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами на Політеки. І сьогодні скайпом спілкуємося з політологом Володимир Цибулько разом із нами. Я вас вітаю, пане Володимире. Добрий день. Пане Володимире, днями ви заявили, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заклав у Харкові цілком реальну політичну бомбу з непередбачуваними наслідками для всієї країни. Виконувач обов'язків мера Харкова, протеже Авакова Ігор Терехов може виявитися офіційним самозванцем. Про яку політичну бомбу йдеться і чому пан Терехов може виявитися самозванцем? Ну, по-перше, йдеться про, скажімо так, приведення на посаду міського голови в несвідомому стані. Тобто є багато факторів, які свідчать, що в міськраді був вчинений злочин, посадове шахрайство. І, по суті, сформовані органи влади в той час, коли кандидат, а потім і обраний міський голова, не був у фізичному стані готовий до виконання своїх повноважень. Тобто все було зроблено без нього, за нього. І це наштовхує на думку, що якщо правильно розкручувати цей клубок, виявиться, що місто не має на сьогоднішній день реальних органів самоврядування. Пане Володимире, ви зараз висловлюєте своє припущення чи оперуєте конкретними фактами в контексті підроблення електронного підпису? Міський голова в момент формування міських органів не був присутній навіть в країні. І його перебування за межами країни в ході виборів, воно давало припущення, що він не був у працездатному стані, в свідомому стані і не був готовий виконувати свої повноваження. Тобто ви піддаєте сумніву, що Ігор Терехов є таким спадкоємцем пана Кернеса на посаді мера Харкова? Спадкоємцем, а дійсним секретарем міськради. Хоча його, звичайно, обирали фракції міськради, але можна сказати, що людина, на чиєму імені зайшов Терехов на посаду, вона була приведена до своєї посади в несвідомому стані, що, по суті, створює, можна сказати, правовий прецедент для перегляду стану всіх органів місцевого самоврядування в місті Харкові. Пане Володимире, якщо продовжувати, зокрема, оцю вашу версію, ваші припущення, кому це може бути вигідно і які сили, групи впливу, якщо ми говоримо про Харківську міську раду, були в цьому зацікавлені, в розвитку такого сценарію? По-перше, консервувати стан речей хотіла група, яка останні десятиліття найбільше в Харкові наживалася. Хоча там є свої лінії розламів, і можна сказати, що навіть партія покійного міського голови Кернеса, вона складена з різних груп впливу. Тобто це групи за інтересами, які в певний момент об'єдналися, розуміючи, що громадяни Харкова все ще вірять у прекрасний образ міського голови Кернеса, хоч він і був не в стані фізично виконувати свої повноваження. Тобто це по суті, можна сказати, що відбулось таке підміна понять. Містян обдурили політики, які не довели до відома містян фізичний стан міського голови. Вони реальний стан швидше за все приховували. Це моя думка, але все-таки ми маємо дуже дивну історію, коли, умовно кажучи, міський голова був приведений до присяги, не приходячи до свідомості. Пане Володимире, а яка тоді роль в цій історії міністра внутрішніх справ Арсена Авакова? Тому що ви стверджуєте, що саме він заклав оцю політичну бомбу з непередбачуваними наслідками. Для Авакова Харків це
ну, скажімо так, і електоральна, і фінансова база. Аваков був головою ОДА свого часу, за часи президентства Віктора Ющенка. Він не зміг серйозно протистояти Союзові Добкіна і Кернеса останнім часом. І зараз, мені здається, що Терехов якраз це той випадок, коли Кернес нарешті передав спадщину прямо в руки Авакову через за посередництво Терехова. Тобто, будучи найвпливовішим харків'янином на сьогоднішній день в системі державної влади, міністр Аваков дбає про свою базу, про Харків, дбає про збереження своєї впливовості не лише в Харківській міській раді, а і в Харківській обласній раді. І його якраз дії, вони фактично створили передумови для консервації Терехова на посаді і вже з перспективою обрання Терехова на посаду міського голови. До речі, пане Володимире, кілька місяців тому, зокрема, ваші колеги, політологи, висловлювали такі думки, що Ігор Терехов фактично домовився про публічну і непублічну підтримку з боку Банкової, з боку Офісу Президента України. Чи дійсно Банкова буде активно підтримувати Ігоря Терехова, і фактично вона вже визначилася зі своїм фаворитом на майбутніх виборах мера Харкова? Ну, от ми бачимо, по суті, останні рейтинги, і зрозуміло, що «Слуга народу» не представлена самостійним кандидатом. Фактично, це тінь Авакова за Тереховим означає, що саме Терехов є кандидатом від Банкової. Тобто, партія «Слуга народу» все-таки не включилася в ці ігри, прекрасно розуміючи, що перспективи кандидатові саме від «Слуги» у Харкові немає перспективи обратися. Тому такий підтриманий сценарій на консервацію команди Кернеса, але з перехопленням контролю з боку міністра Авакова і відповідною потім комплектацією органів виконавчих органів міста своїми людьми. Ну, це зрозуміло. Аваков представляє доспливову групу харків'ян. В нього там бізнеси, в нього і медіа були. Тобто він людина не остання для Харкова. І оце його союз з Зеленським, вчасно зрадити, це значить передбачити, називається. Тому що, по суті, ідейним послідовником Петра Порошенка Аваков не виявився, він навпаки довший час протиставляв ідеї Порошенка про президентську парламентську республіку, ідею повної парламентської республіки. І, власне, свого часу і виник цей конфлікт десь 16-го року, коли прем'єр-міністр і міністр внутрішніх справ почали переконувати президента Порошенка в тому, що йому треба відмовитись від ідеї продовження парламентсько-президентської республіки, перейти на чисту парламентську республіку. Ну, ця ідея, очевидно, була використана Зеленським, щоб частину бюрократії, особливо бюрократії поліцейської, перехопити і перетворити в своїх союзників. Що і бачимо, по суті, Зеленський перетворив поліцію і поліцейську бюрократію в своїх союзників. Це досить вдалий його управлінський крок. Пане Володимире, а хто наразі де-факто керує Харковом? Ігор Терехов, чи це зовсім інші особи наразі здійснюють управління таким великим містом, як Харків? Ну, бачите, Харків днями заливали зливи. І коли під час зливи в Харкові почали класти асфальт, стало зрозуміло, що містом керує Терехов. Чому? Тому що він головний кандидат на міські голови. І чому, якщо головному розпоряднику міських фінансів
щось приспічить, то він буде робити це і в дощ. Я вважаю, що якраз така безоглядна асфальтоукладка під час величезної зливи, де по суті катки асфальтні котяться як крейсери по асфальту, є свідченням того, що саме приспічило Терехову. Тобто в нього є необхідність такого швидкого просування свого імені, заміщення імені Кернеса своїм, перехоплення, переприсягнення груп впливу під себе коханого. Тобто всі ознаки поки що кернесівської спадщини переходять під Терехова. Ми ж бачимо, що в партійній команді Кернеса, Царство Небесне, різких демаршів не спостерігається. Тобто там є союз інтересантів, який особливо то не хоче переглядати спадщину Кернеса, особливо переглядати результати міських виборів. Міськрада сформована, всі групи інтересів задоволені результатом, портфелі поділені, і поки що великого наміру переглядати стан речей, окрім, звичайно, зафіксування на посаді міського голови якоїсь договороздатної особи. Ми бачимо, що швидше за все будуть вибори в Харкові двотурові. І тут якраз може бути традиційний результат, коли діюча влада в другому турі програє. Такий сценарій цілком можливий, через що є така певна істеричність в оцих комунальних послугах, комунальній роботі, в ремонті інфраструктури. Навіть гості Харкова захоплюються харківськими парками, як спадщиною Кернеса. Очевидно, що на парки буде робитись своя ставка, на дороги, на інфраструктуру своя ставка. До речі, пане Володимире, а як ви оцінюєте електоральні претензії Михайла Добкіна на пост мера Харкова? Що вам, можливо, особисто відомо про взаємовідносини Геннадія Кернеса і Михайла Добкіна в останній період? Ми бачимо оцей такий несподіваний трюк Михайла Добкіна з кандидуванням на київського міського голову. Ми бачимо дивну пісню «Як тебе не любили, Києве мій». Це такий парафраз з відомої пісні. Чомусь Добкіну треба було не нашкодити Кернесу, але разом з тим і підтримати увагу до своєї персони. Тому цей такий дивний намір кандидувати на міського голову Києва. Очевидно, що це завданням цього було підтримання публісіті. І мені здається, що якраз Добкін не нашкодив своїм можливостям в Харкові. Судячи з рейтингів, не виключено, що в другому турі він буде перехоплювати ініціативу, і кернесівські підлегли, політичні підлегли, в тому числі і союзники, економічні союзники, можуть все-таки розвернутися в бік Добкіна. Не виключений такий сценарій. А от перемога Михайла Добкіна на виборах мера Харкова, що вона може означати? І, зокрема, чи буде себе пан Добкін позиціонувати як спадкоємець або продовжувач справи Геннадія Кернеса? Бачите, в разі обрання Добкіну доведеться знаходити спільну мову з міськрадою. Бо ця міськрада може як прийняти Добкіна, так і прилаштувати йому такий холодний душ, що рано чи пізно в Харкові можуть бути оголошені нові позачергові вибори. Тому питання, чи є аж таким неприйнятним для нинішнього складу міськради Добкін? Мені здається, що якраз ні. Якраз не виключено, що в нього союзників там значно більше, ніж про це думає Банкова чи міністр Аваков. Це перше. Друге, що це означатиме? Означатиме певний переляк перед так званими новими обличчями. Це ми спостерігаємо в багатьох площинах.
безпорадність нових облич у центральній владі рано чи пізно змусить виборця знову звернутися до перевірених бійців, так би мовити. Це перше. Друге, ковід і протистояння ковід. Ми бачимо дуже дивну історію, коли центральна влада в певний момент переклала відповідальність за стан речей на місцеву владу. Ми бачимо, як Віталій Кличко на міжнародному виставковому центрі створює базу для вакцинації у Львові на стадіоні. Міська влада створює. Тобто дуже часто місцеві влади і міські голови опинились сам на сам з проблемою ковід, бо коштами особливо центральна влада не спішила ділитися. І за цих обставин люди просто в певний момент бачать, хто є дієвим і результативним, а хто просто є, скажімо так, примітивним балаболом і їздить виборцям по вухах, але насправді не виконує свої безпосередні управлінські функції. Тут якраз мені здається, що Терехову більше шкодять безпорадність центральної влади, ніж особиста опіка міністра Авакова. Пане Володимире, ще один такий момент я хотів би уточнити для себе і, зокрема, для наших глядачів. Геннадій Кернес останні місяці, тижні і дні свого життя провів у німецькій клініці Шаріте. Свого часу Юлія Тимошенко у цій клініці лікувалася і Олексій Навальний. Чому політики, якщо з ними щось трапляється, їдуть до Німеччини саме в цю клініку? Тому що вони не хочуть вкладати в медицину в своїй країні. Якщо Навальний не в силі був вкладати, тому що він такий більше лідер вулиці і опозиції, то і Кернес, і Тимошенко могли все зробити, щоб в Україні було хоча б з десяток вартісних міжнародного рівня клінік, які, принаймні в містах-мільйонниках, плюс профільні інститути, там інститут серця, наприклад, у нас є досить авторитетні лікарі, і в принципі ці інститути, вони вже наповнені технологіями досить сучасними, але, наприклад, не вистачало маси законодавчих всяких норм щодо, скажімо, донорських органів. Тут Україна відставала наскільки, що українці оперувалися в Білорусі, наприклад, чи в Індії. Тому, коли місцевий політичний клас не вкладає в медицину у своїй країні, він розуміє, що йому дешевше не будувати якісні клініки і утримати, а за власні гроші злітати там в Швейцарію, чи в Ізраїль, чи в Німеччину, підлікуватися і приїхати знову пиляти бюджет своїй країні. Пане Володимире, дійсно хотілося, щоб наші політики не словом, а ділом приділяли би увагу, зокрема, медицині, а вітчизняні в такий вкрай важкий для неї час, але все одно, ми з вами розуміємо прекрасно, що... Ми його пам'ятаємо, іронізуємо, але ж намір був ніби чесний намір. Чому спочатку цьому перешкоджали на кожному сантиметрі, щоб ця ідея реалізувалася, потім іронізують на кожному кроці. На жаль, я просто фіксую стан речей. Тому в нас, на жаль, політична боротьба стає, таким молохом, який пожирає будь-які сфери, в тому числі сфери життя і здоров'я людини, психічного здоров'я, фізичного здоров'я. На жаль, політична боротьба аж занадто жорстока в Україні. Вона немилосердна до громадян цієї країни. Пане Володимире, і все ж таки, щодо Шаріте, чому політики обирають саме цю клініку, цю лікарню міжнародного значення? Тому що в світі, і зокрема в Європі, існує багато потрібних медичних закладів, але чомусь вони обирають саме Шаріте? Ну,
не тільки, ну, Шаріте досить відома, вона просто підтверджена клініка, там багато європейських політиків лікується, це перше. Ну, високе ім'я, репутація німецької медицини загальновідома, так само, як, до речі, Віктор Андрійович Ющенко, наприклад, лікувався в Австрії, деякі з політиків в Швейцарії лікуються. Тобто, ну, Шаріте – це просто вже як стереотипне ім'я таке, що вкрав в себе вдома, лікуйся в Шаріте. Тому що сам знаєш реальний стан медицини в своїй країні. На жаль, ну, мусимо фіксувати такий стан речей. Пане Володимире, дивіться, ще міністр внутрішніх справ Арсен Аваков кілька днів тому заявив, що на українських магістральних газопроводах, якими російський газ транспортується до Європи, можуть бути влаштовані терористичні акти. От що це за попередження такі, чи натяки від пана Авакова? Ну, можуть бути і не лише терористичні акти, можуть бути і технологічні причини, наприклад, внаслідок землетрусів з суви ґрунту, коли, ну, от в Київській області років 7 тому вибухнув магістральний газогін в силу зміщення мас ґрунту. Ну, але Україна потребує сучасної системи контролю за газопроводами. Це мають бути і датчики руху, датчики вібрації, також системи безпілотників, які весь час контролюють газогони. Тому, ну, якщо ця ідея свого часу, до речі, ну, в НАК «Нафтогаз» до неї приступали давно. Я сам особисто першим покійним вже першим замом НАКу ці речі обговорював і привозив з Ізраїлю серйозну кампанію, яка готова була, ну, влаштувати технологічно контроль за станом газопроводу і за захистом його від терактів і, ну, втручань зовнішніх. Тому мені здається, якщо справді виникне ця загроза, треба негайно модернізувати всі українські газогони до рівня такого, ну, найвищого класу безпеки, оскільки це ж питання енергобезпеки не лише України, а й Європейського Союзу. Пане Володимире, і, зокрема, на тлі цієї харківської тематики, я хотів би з вами поговорити про партію «Голос» і Сергія Притулу, тому що у останнього начебто були такі наміри балотуватися на посаду мера Харкова, і кілька днів тому він заявив про те, що він виходить з партії «Голос» і продовжуватиме свій політичний шлях, але без цієї політичної сили. Що відбувається, зокрема, з цією партією? Чи дійсно у пана Притули були претензії на харківський престол? Ну, це трохи дивна історія. Ми знаємо точно, що, ну, можливо, це був такий легкий тролінг пана Добкіна, який збирався балотуватися в Києві, а тепер буде балотуватися в Харкові. Я не виключаю, що це одна з форм тролінгу такого. Але насправді виборці не дуже люблять, коли, ну, кандидат, навіть рейтинговий, бо все-таки Притула в Києві щось таки набрав. Тобто, попри все одно Віталій Кличко виграв в першому турі, і Кличко залишається в Києві найпопулярнішим політиком, але просто Притулі варто було б з тим багажем електоральним, особистим електоральним багажем, або будувати нову партію, або, ну, добивати голос. Голос він вже добив, як зміг, а нової партії ще не збудував. Мені здається, що, ну, висуванців шоу-бізнесу завжди трохи більше егоцентризму, ніж потрібно політикам. А чи не здається вам, що політичну партію «Голос» добив той же Вакарчук, який вдруге, йдучи в політику, очолювавши цей виборчий список і, як то кажуть, на власному горбі провівши там деяких народних обранців під стягами цієї політичної сили, потім, ну, фактично здався без бою і зараз
в звичній, можливо, набагато краще для себе постаці, як музикант, як співак, виступає і продовжує тішити своїх шанувальників творчістю? Ну, мені насправді здається, що Вакарчук не донародив партію «Голос» і не донародивши відійшов. Треба було все-таки довести її до такого більш довершеного стану. Далі, не донародити партію «Голос» не дала партія «Слуга народу», бо якби «Слуга народу» війшла в коаліцію з перших днів із «Голосом», «Голос» би почувався зовсім в інакшій іпостасі. А так, егоцентризм «Слуги», він таки добив «Голос» остаточно. А з «Голосу» мала б постати справжня ліберальна партія. Ну, будемо чекати, коли з'явиться якийсь новий ліберальний проект, чи Притула його перехопить, чи міський голова Львова Садовий, чи це будуть, можливо, абсолютно нові обличчя. Не виключено, що хтось із цих газовиків, які так непогано засвітилися на міжнародній арені. Ну, ви про Коболєва та Вітренка, так? Чи Лана Зеркаль, чи Вітренко, чи цю обойму, скажімо. А партія «Голос», на вашу думку, це вже фактично мертвий політичний проект? Фактично так. На жаль, вони не мають ресурсу. Хоча списочники, які йдуть там в третьому десятку, четвертому, це цілком достойні люди. Просто по ідеї, якби відбулась коаліція «Слуги» і «Голосу», то якраз би відбулося деяке просування списку, оновлення, і тоді б, я думаю, що і рейтинги «Голосу» б зросли. Наскільки справедливо партію «Голос» називають, і представників, які належать до цієї політичної сили, соросятами? Ви погоджуєтесь з таким, твердженням чи ярликом? Соросятами називають тому, що більшість представників списку партійного пройшли дуже непоганий вишкіл. Це така Aspen Group, вони в кількох західних, американських і британських університетах стажувалися, через що їх називають соросятами. Тобто неуки, які бояться всього західного і не бачать себе в західному світі, всіх, хто готовий монтовувати Україну в західний світ, називають по інерції соросятами. Соросята – це трохи більше. Це, по-перше, повага до закону, по-друге, повага до прав людини. Для деяких консерваторів їхнє ліберальне ставлення до ЛГБТ-спільноти видається якоюсь дикістю, в той час, коли необхідна ознака до приналежності до цивілізованого світу, в цивілізованому світі. Хоча в нас країна почасти консервативна, і політичні опоненти дуже часто, терпимість до ЛГБТ-спільноти сприймають як якийсь моральний виклик. Чим московський піп у жіночих колготках посеред вулиці не є приналежністю до ЛГБТ-спільноти? В нас дуже часто як аргумент в політичній конкуренції використовуються якісь такі вже консервативні замшили прийомчики, які насправді не роблять ні імені, ні сенсу політичного. Пане Володимире, складається враження, що кожен крізь призму своїх цінностей, у тому числі і виховання, визначає особисто для себе, що є прийнятним, а що неприйнятним. І, власне, знову ж таки, суто є індивідуальний підхід до визначення поняття цивілізація або там цивілізаційний вибір. На завершення нашої з вами розмови, пане Володимире, від багатьох ваших колег я останнім часом чую тезу про те, що в Україні можуть відбутися як дострокові парламентські вибори, і, більше того, дострокові президентські вибори. На вашу думку, наскільки реальним є такий сценарій? За українським законодавством одночасно провести і парламентські, і президентські вибори неможливо, оскільки, скажімо так, провальність Зеленського, вона хоч і позначається на міжнародному статусі і на обороноздатності країни, але вона не так різко впливає на
економічний стан, то заручником цієї боротьби є і парламентська однопартійна коаліція, і, ну, точніше, однопартійна більшість, і разом з тим такий дивний кабінет міністрів, який є заручником цієї більшості, оскільки більшість не затвердила ні програми кабінету міністрів, ні нормального звіту за рік діяльності не отримала. Тобто сама парламентська більшість, підпорядкована Зеленському, розігрує якийсь трохи дивний, непослідовний сценарій в надії зробити перекидання шахівниці. І я не виключаю, що після, оскільки осінь буде гарячою в плані соціальних невдоволень, люди дуже радикально збідніли за 2 роки влади Зеленського, і люди готові вже до серйозних протестних акцій, тим більше, що 54% за останнім опитуванням КМІС не хочуть бачити на другий термін Зеленського. Тобто ця цифра буде тільки зростати, тому є певний інтерес Зеленського для збереження свого впливу розіграти такі гамбіти з позачерговими виборами. Але чи це буде осінь поточного року, чи це буде весна наступного року? Просто до весни наступного року в Зеленського, в партії Зеленського, жодних шансів стати базою для формування коаліції вже не буде. Пане Володимире, я вам дуже дякую за цю розмову, за це спілкування. Володимир Цибулько, політолог, був сьогодні разом із нами на Політека. Я також дякую нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.